Підтримувати Україну, доки буде потрібно. Цю тезу західні лідери регулярно повторюють у своїх виступах. І якщо казати про суми, то з початку повномасштабної російської агресії Україна отримала майже 92,5 мільярди євро військової підтримки від країн-партнерів. Таку інформацію оприлюднили у Кільському інституті світової економіки. Однак, останнім часом, за даними ж... їхніми ж даними, рівень фінансової допомоги значно скоротився. При цьому половину бюджетного дефіциту держава планує покрити саме за рахунок закордонних донорів. Про які суми йдеться? Що робитимемо, якщо отримаємо не всі гроші? Дивіться далі. Кошти України на війну, західні на життєздатність країни. У такому режимі Київ співпрацює з закордонними партнерами від початку повномасштабного вторгнення Росії. Торік західна допомога для України становила 38 мільярдів доларів. Наступного, за даними Мінфіну, дефіцит бюджету становитиме приблизно 41 мільярд. Закрити його уряд сподівається за допомогою зовнішнього фінансування. 19 мільярдів доларів Україна очікує від Євросоюзу, 10 – від Сполучених Штатів, ще майже 5,5 мільярдів – від Міжнародного валютного фонду. Паралельно Кабмін веде переговори про фінансову допомогу з Канадою, Норвегією та Південною Кореєю. Україні знадобиться уся можлива підтримка партнерів. Про це в ефірі Суспільного сказала пані посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Нам і потрібні кошти Європейського Союзу, і потрібні кошти японські, і потрібні кошти Міжнародного валютного фонду. Чому? Тому що ми розуміємо, попри всі абсолютно героїчні зусилля не тільки наших захисників, а нашого бізнесу, нашого кабінету міністрів, який намагається максимально зібрати докупи це фінансування, ми розуміємо, що нас є дефіцит фінансування, який наші партнери допомагають нам закривати. Трохи менше, як половина потрібної суми від донорів на наступний рік – це кошти Євросоюзу, які мають надійти в рамках нового механізму Ukraine Facility. Ця програма підтримки України на загальну суму 50 мільярдів євро розрахована на 4 роки. Європарламент підтримав створення цього інструменту. Тепер слово за лідерами ЄС. Поки що проти виступає Угорщина. Долю цього пакету Європейська Рада буде вирішувати через тиждень на саміті. Потрібно подивитися трішки не тільки на Захід, а й на Схід. І якщо ми проаналізуємо державний бюджет Росії, який вже був затверджений, то у 2024 році вони збільшують видатки на оборону в 7 разів. Збільшення видатків на оборону в 7 разів абсолютно є чітким сигналом Заходу, що вони готуються до довгої війни не лише з Україною, оскільки вони воювали з нами 2 роки з іншим рівнем видатків, а вони точно готуються до прогресу в інших країнах, які входять в тому числі в НАТО. І якщо, не дай Бог, так станеться, то тоді країни Євросоюзу, Сполучені Штати будуть платити надзвичайно високу ціну, яка буде полягати не в євро і в доларах, а в людських життях їх солдатів. Європейські лідери докладають зусиль, щоб Україна отримала необхідне фінансування від ЄС на наступний рік. Один із варіантів – наповнити пакет допомоги іншим членам Євросоюзу без залучення Угорщини. Хоча лідери ЄС не втрачають надії переконати угорського прем'єра Віктора Орбана змінити свою позицію. Минулого тижня до Будапешта їздив голова Європейської ради Шарль Мішель. Сьогодні ввечері Віктор Орбан зустрічається з Еммануелем Макроном у Парижі. Якщо Україна не отримає необхідних коштів від Заходу, вона не зможе ефективно воювати, каже Леся Забуранна. У будь-якому разі уряд повинен закрити всі захищені статті бюджету – соціальні видатки, пенсії, заробітні плати. План Б існує, але Україна на нього не орієнтується. Напевно, мова буде йти, це, як кажу, про песимістичний план, про перерозподіл бюджету – і, можливо, якісь військові видатки, кошти, які були передбачені туди, направляти на покриття захищення. Крім того, це внутрішні запозичення, і це, власне кажучи, за рахунок власних ресурсів і резервів, що буде призводити до інфляційних процесів. Паралельно з економічною допомогою країни Заходу фінансують підтримку Збройних сил України. Уряди європейських країн збільшують національні бюджети з урахуванням цих витрат. Нідерланди закладають 2,5 мільярди євро, Норвегія – 600 мільйонів, Данія – 500, 2 мільярди 700 мільйонів – Велика Британія.
Наша стратегічна відповідальність – насамперед підтримувати Україну в цій війні, скільки буде потрібно. Росія зміцнює свої позиції, намагається перехопити ініціативу. Це означає, що ситуація на полі бою залишається дуже важкою. Але це не аргумент проти підтримки, навпаки, це аргумент для більшої підтримки. Євросоюз має намір створити фонд військової допомоги Україні на 20 мільярдів євро, розрахований на 4 роки. Затвердити його планують теж на саміті наступного тижня за умови згоди Угорщини. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер, марафон «Єдині новини».